відкриваємо меморіальну дошку нашому земляку і водночас нашому випускнику Ігорю Сливці. В нашій пам'яті Ігор Володимирович залишиться назавжди як людина-оптиміст. Він любив життя і прагнув його змінити на краще. І коли був старостою студентської групи, і коли став підприємцем, і коли став волонтером, а потім бійцем легендарного полку Азов. Дуже важливо, щоб ми не просто пам'ятали про тих, кого вже немає, а пам'ятали про те, хто захищає зараз нашу Україну там. Як би нам не хотілося радіти життю, кохати, любити, відпочивати, маємо бути скромніші, чуть-чуть скромніші у цьому житті. Принаймні зараз. Про Ігоря справді можна говорити багато. Друг тихий. Таке псевдо він собі обрав. Нас звів Майдан. Спільна поїздка туди, на Київ. Практично разом з хлопцями Грохівськими, саме так називають і називають по сьогоднішній день всіх побратимів з Горохова, які долучилися тоді до Майдану, були в правому секторі, потім Ігор поїхав і багато хлопців поїхали на схід. Їх називають Горохівські. Вони проявили себе на Майдані. Вони були зі мною разом під час штурму управління МВС. Коли разом розбивали шалони Мінтів і Беркут. Він був разом зі мною на різних завданнях. І був найкращим. Він першим з нас рвався на схід. Але в червні місяці йому сказав: Ігор, почекай ще трішки. Тому що зброї, на жаль, всім не вистачає. І він щодня дзвонив, щодня питався, як на справи. Чи всі живі, чи всі здорові. Він приїхав і зразу отримав кулемет. Тому що, ну, по-іншому він не міг отримати щось менше. Зі своєю статурою величезною, кремезною, зі своїми можливостями, він став найкращим кулеметником в Азові. Скусив багато ворогів, спас багато життів побратимів. Та, на жаль, так стається на цій війні, що гинуть найкращі. Пам'ятаємо героїв, будьмо вірними ідеї єдності України. Слава Україні! Іде час, всі ми відійдемо у вічність. Але от такі моменти будуть говорити про те, що в нашому Горохові дійсно жив такий Ігор Сливка. За те, що він пішов воювати не за мене, не за моїх дітей. Він пішов патріотом, він пішов воювати за нашу Україну. Він був воїном. Він був воїном душі. Він був хазяїном. А кожен хазяїн не дозволить, щоб на його територію вривався чужий. Дякую вам всім за те, що ви вшановуєте пам'ять мого чоловіка. Дякую вам, отче Роман, за вашу ідею назвати в честь Ігоря Сливки нашу вулицю. Повірте, це для нас дуже велика честь. І я пишаюся тим, що я сьогодні Таня Сливка, що мої діти Володимир і Вадим носять фамілію Сливки.